Людин, мовчи і слухай. Фотки спали, все інше сховай. Заспокойся, мене пасуть, я знаю. Доню, так, не дзвони мені, я сам тебе наберу. Давай, пока. Що відбувається? Що відбувається? Я не вірю цим алкашам. Звідки ти їх взагалі знаєш? Та я з ними вже 2 роки під прикриттям працюю. Альф! Фу! Побачите. Що, Альф? Розумне волосся покидає дурну голову? Ти за мене не хвилюйся. Мій дід циган був. У нас у всіх у роду волосся міцне, як кінська грива. О, бачила? Фу, прибери. Приїхав. Ти свідка бачила? Він же п'яний в дупель. Трошки піддати, але головне, що бачив 2 злочинців. Привіт. Доброго. Що чутно? Свідок бачив, як 2 тягнули одного до темно-синього бусу. Так. Тобі по вухах поїздили, і ти повірила. Один алкаш бачив, як 2 інших тягли 3-го до бару. Ось що насправді було. Відколи це до бару ганапольські ходять з чорним мішком на голові? А? Може, він буйний був. Так, з ними інакше не можна. У мене один є знайомий з Білої церкви. Розумів. Дякую. Аліса, тут неподалік виявили пусту відчинену квартиру. І що? Що, співпадіння? Ну-ну. Іду собі, а у Діми двері відкриті. Настіж. Погукала – тишина. Аж страшно. А сім'я, там діти, жінка є? Ні. Живе бабулем вже 10 років. А може він той? Хто? Рептилоїд, квадробер. Не знаю, може трохи є. О, а це наша собачка, хороший, Фу, псіна. Візьміть рибячий жир, змішайте з кіпідаром. Лучше средство від облисіння. Ага, яка пропорція там цього жиру з кіпідару? Тільки попереджаю, дача завідомо брехливих показань. Та синку, на що мені брехати? Один до одного падли попруть, як бур'ян після дощу. О, який порядок. Як у мене вдома. Я теж про це подумав. Що, хазяїн ніби не жлоб, але телевізор це великий. Бідне дитинство, трамплін злочинця. Схоже, цього естета і поціновувача мистецтва викрали, забрали ключі і все тут обшукали. Угу. Про нашу розмову нікому, ясно? Магія слідства. Та ясно. Ну то... А Гришка любить Галю, бо вона йому зміняє. Ну я сама не бачила, але люди кажуть, б'є, значить любить. Не так. У вас скіпідар є? Щось мутний твій оціновувач. В стрімному районі, в облупленій хрущовці, замутив собі такий музей. А у вас всі люди, які освічені, читають книги, цікавляться мистецтвом, автоматично злочинці, так? Серед покидьків багато розумних людей. На жаль. Коротше, я думаю, що тут просто розборка якихось бандитів. Та хтось комусь за щось не доплатив. Або не там вкрав. Або у когось профдеформація, і хтось у всіх бачить злочинців. Альфі, що там? Що ти там знайшов? Ану, покажи мені. Обережно. А, то це ти, козел? До моєї гальки ходиш? Ти тут живеш? Ні. Що робиш в чужій квартирі? Я не знаю. Сюди коли заліз? Я не пам'ятаю. Вночі де був? Я забував. А де я? От козел. Слава Богу, що живу. Я вже в морг подзвонила. Що ти тут робиш? Це ваш? Наш. Сьогодні сів пити зранку, а потім побіг добирати. Альф, це, блін, вже не смішно.
З тебе шерсть лізе, як зі старого вовкулаки, подивись. Встановлена особа викраденого – це Дмитро Завада. Нічого особливого по базі у нас ніде не проходив. Або він гарно шифрується. Галіць, ну не може бути така хата і без зв'язків з криміналом. Це як сало без хліба. Не знаю, я щиро вірю, що людина може чесним шляхом заробити собі і на книжки, і на телевізор. Можна, можна, все можна. Але мене дивує брак інформації. Щось тут нечисто. Слухай, а він взагалі десь працював? Звичайний комірник на складі. Так я й повірив, звичайним. А на складі на тому вже, я впевнений, нічого немає. Знаєш що? Досить оцих підозр. О, молодь, привіт! Господи, чого так дохлою рибою завоняли? Ні, цей окунь ще живий. Чуєте? Мені здається, чи у вас тут щось завонялось? У нас? Так, в районі Сирецьких гаражів виявлено підозрілий чорний бус. Я з тобою, Альф, пішли, рятуйся. Я з вами. Салют. Давай вже вали звідси. А мені не видно. Що тобі не видно? Ти про особистий простір, чув чи ні? Піду, щоб не порушувати ваш особистий простір. А ще тому, що я талановитий і красивий. Давай красивий, не переграй там, артист. Ага. Що, хлопці, робота з обіз'яни зробила людину. Працюєте? Лови собі. Що треба? Дайте в зуби, щоб з рота диміло. Ви що, не чули цей прикол? Ну, про цигарки так кажуть, ну. Про цигарки. Ну, ходімо. Ходімо. Сюди. Гарно тут у вас. Що це так смердить? Ти що, рибак? Ага. Капітан рибацької шхуни. Шукаю цигарки на всю команду. Оу. А це що у вас, бензин? Вода. А, вода? Вода – це добре. О. І скільки тобі? Не знаю, блоків 100. В Африку грибем. А папки є? Хрустять, як сніг у кишені. Тільки треба спробувати. О, нічого собі. А фаєш? О, нічого собі! Я що говорю? Допоможіть! Допоможіть! Це злочин! Це напад при виконанні! Та ти мусор! А ну пусти його! Стояти! Ти заспокоївся? Ну що, де Завада? Яка Завада? Дмитро Завада, якого ви сьогодні вкрали. Брати, мовчи, бо вони зараз нас всіх собак звісять. Ви брати? Двоюрідні. Це злочин. У вас повний бус без акцизу. Оце злочин. Приберіть пса, це катування. Де ви взяли цигарки? На складі у Завада? Ні, цигарки крадуть на фабриці. Ми тільки перекидаємо. Ага, і цілий ранок кружляли по місту, щоб збити зі сліду, так? Бо міста не знаємо. Кончений навігатор завів нас хрін знаде. Завів вас саме туди, де працює людина, яку ви вкрали. Мені нема чим дихати. Я ще раз повторюю, де Дмитро Завада? Заберіть від нас вашого пса. Цигарки возим. Людей не возим, клянусь. Це не вони. Схоже на те. Слухай, Альф молодець. Треба його на кожен допит брати. Сподіваюся, що він перестане лізти. Ух, що ж таке тебе скипідаром смердить, а? Ти що, блох виводиш?
А я, по-твоєму, в спа-салоні був? Чи на затриманні? Поки ці двоє стояли з собакою дивилися, я в'язав паліїв. Це рушник для взуття. А де ми там стояли, ти кажеш? Ви стояли і дивилися, поки я вовтузився. Піду. Іди. Піду. Робота горить. Піду. Вода тебе. Холодно, добре, що хоч мокре. Піду. Готові результати дактилоскопії? Так, тут цікава історія. Впевнений, що відбитків завади в базі нема, чи не так? Він абсолютно чистий, навіть паспорт за кордоном не робив. В квартирі їх теж немає. Зате повно інших пальчиків. Належить такому собі Петру Первачуку. Ти впевнений? Ти точно не помиляєшся? Липовський ніколи не помиляється. Первачук, що це? Друг, знайомий, сусід? Є щось на нього? Я пам'ятаю цю історію років 10. Викрадення колекції золотих монет, яку, до речі, так і не знайшли. А самого Первачука знайшли? Він втік. Посадили його подільника. Добрий день. Добрий день. Дайте мені оту водичку. Ні, не ту. Ось трошки, да. А, зрозуміло. Куди зібрався? Це не моє. Ми знаємо. А ти знаєш, що палити шкідливо? Пішли краще кавою пригощу тебе. Я не п'ю каву. Коли ж ви від мене відстанете? Коли зав'яжеш? Давай. Розказуй, що знаєш про Первачука? Я нічого не знаю. Взагалі нічого не знаю. Це якась стара мутна ділюга, ще при Янику був. Чуєш, я не розумію. Ти що думаєш, що ти такі цигарки і у в'язниці палитимеш? Я сумніваюся. Але все залежить від тебе. Коротше. Первачук насадив колекцію монет, яку до сих пір не знайшли. Це ми знаємо. І він до сих пір в бігах. А подільник його Холод. Ну, Холоденко. Він в тюрязі чалиться. І про це ми знаємо. Валерчик. Давай. Здивуй нас. А чи відомо вам, що Холод поклявся грохнуть Первачука, а? Це ще чого? Бо той його підставив і кинув на всі бабки. Ай-яй-яй-яй. Це все. Коротше, якщо щось буде, я вам одмаячу, зуб даю. Валерчик, що таке? Стояти. Хлопці, ці руки нічого не крали. Це моє. Слухайте, а може все в нього нервове? У мене теж інколи таке буває. Угу. Тепер по справі. Те, що Первачук причетний до викрадення, це 100%. В квартирі повсюди його пальці. А може це просто друг завади? І кримінальник в бігах. А я знав, що завади не такі прості, як декому здається. А якщо їх викрали обох? Треба шукати Первачука, він ключ до всього. Яким чином? На нього полюють вже 10 років. Заспокойтесь. Прийшла відповідь на запит з архіву. Петро Первачук визнаний мертвим. Що? Клас, ми полюємо на духа. Блін. Ти смердіти сюди прийшов, чи що? Може, це собака ваш? Лисіє і воняє. Доки ти не прийшов, ніхто тут не воняв. Ой, нащо ти це на себе пшикаєш? А що, на тебе пшикати чи що? Чи на твого сірка? Це духи з дюті фрі, знаєш, скільки коштують? Не гавкай. До речі, забув вам сказати. Мені оце дзвонили, переплутали з Богданом. Десь годину тому. І?
Ну, сказали якусь фігну, буцімто грабують склад, на якому працював Завада. Доброго дня, з поліції. Вітаю. Я директор цих руїн, Роман Коротич. Щось ви довго їхали. Непереборні обставини. Що у вас сталося? Ну, спрацювала сигналізація. Звичайний ревун. І що, багато винесли? Та там нема чого красти. Металобрухт, трохи садового начиння, горщики, відра. Таке. Ну так, дійсно. Відра, буніки якісь. Мабуть, зламали замок, побачили, що немає чого виносити і звалили. Замок відкрили ключами. Ключами і закрили. Дивно, що не виробили ревун. Угу. А цю родину ви знаєте? Дмитро Завада, комірник. Ніби непоганий мужик. Ключі в нас обох. У нього були ключі. Він їм навів грабіжників. Та нікого він не наводив. Таке враження, що він намагався їх обманути. Я абсолютно впевнена, що викрили Заваду не через пограбування, вбивство або ще щось. Вони конкретно щось шукають. А там що у вас? Та взагалі завал. Ніяк не вивезено. Альфа, що це ти знайшов? Ого! Перше бачу такий металобрухт. А нічого не хочете розказати? Це все витівки Заваду. Нехіла закладка. Ви не проти, якщо ми оглянемо вашу машину? Хвилиночку, зараз під'їду. Він серйозно хоче від нас втекти? А ти попрацюй, вперед! Пане Роман, куди ви так сильно поспішали? Боявся, що з'явиться Завада з бандюками і всіх перестріляє. Тобто ви хочете сказати, що кокаїн там на складі – це не ваш? Та ви бачили ту помийку. Будь-хто там міг сховати що завгодно. Ви знаєте, ваш автомобіль аж ніяк не нагадує помийку. І ось це ми знайшли саме там. Хочу сприяти слідству у пошуках Завади. Це ж допоможе моїй справі. Це вже зовсім інша розмова. Спочатку, як і казав, спрацював ревун, а потім двоє у капюшонах потягли Заваду до чорного буса. Номер я не розглядів. А чому ви думаєте, що це був Завада? Хіба родина була не в чорному мішку на голові? Він був без мішка. Я бачив його перелякані очі. Дракула, здоров! Що там ручки і замок зі складу? Жодних слідів злому чи дублікату. Замок відкрили рідним ключем. Але є цікавий момент. Який? Відбитки. Петра Первочука. Він же мертвий, ти нічого не плутаєш? Ти маєш знати, що Пилиповський ніколи нічого не плутає. Слухай, може брат-близнюк? Буває, що у близнюків збігається ДНК, але не відбитки. А... Слухай, може це якась помилка? Ти знаєш, скільки нещасних людей сидить через недбалість експертизи? Не знаю, знати не хочу. Скільки зламаних долей? Через те, що якийсь доктор Клізма підняв не той бичок? Помилку виключено. Двічі. А скількох розстріляли, перш ніж взяли Чикотило? Знаєш? Трьох. Читав? Експерти довбані. Ром, я тебе зараз трісу. Вибач. Аж це якась містика, ну? А ви впевнені, що Первачук помер? Ну? Підкови гну. Йдіть, працюйте. Не заважайте працювати іншим. Ну, будь ласка. Ну, Альф, ти бачиш, як шерсть летить, чи ні? Ой, могилу Первочука ніхто не знайшов. Тому він спокійно міг викрасти Заваду. Мертві не крадуть, Бодя. Альф, дивись. Дядько Роман, проковтнув якась мокота. Може, і Альф ковтне? А ну, давай. І? Первочук живий.
І я впевнений, що вони із Завадою вже готують нову тему. Нам терміново потрібне фото Первачука. Я вже розіслав запити всюди. Він наче фантом. Давай, давай. Отак от. То в нас найрозумніший дядько Роман. Ага, ось він виплюнув все. Ви йому укольчик дайте, може він скажений. Тобі укольчик треба, що ти хочеш? Знов помилилися адресатом. У Первачука немає рідних, ледве доньку знайшли. Двічі була заміжня, змінювала прізвище. Так. А ось і фотографія спільника Первачука. І тут, до речі, адреса доньки. Треба їхати. На польський. Зроби вигляд, що жереш пігулки, Альф тебе не переварює. Можливо, з'їсть, щоб тобі не дісталося. Чупринол плюс. Для радикального росту волосся. Дозування. А пофіг дозування. Вибачте, але мене нудить від розмов про мого батька. Це дуже злостива і дуже огидна людина. Нічого собі, якось вони дуже приязно про свого власного батька. Мам, батько коли-небудь казав, навіщо тобі весільна сукня? Обмотайся шторкою. Я не заміжня. Та Бог знає з цією сукнею. Вам відомо, що ваш батько визнаний померлим? Для мене він помер 100 років тому. А коли ви останнє бачилися? 10 років тому. Але зв'язки обірвали раніше. У вас є його фотографія? Зараз. Немає. Напевно, взяв той товариш його, що приходив. Товариш? Який товариш? Приходив тиждень тому, сказав, що служили разом. Посидів, погортав альбом, подякував і пішов. А скажіть, будь ласка, ви когось з цих людей впізнаєте? Вперше бачу. А цей? Ось цей. Цей приходив того разу. Ви впевнені? За нашою інформацією, ця людина відбуває покарання. Точно він. Тільки тут він молодший. Звільнився? Я був втік. Слухайте, вам не здається, що донька його аж якось занадто зла? Нормальна реакція. Ти що, дав йому всі пігулки? Молодець мій, розумник мій. Ну ти кинула, молодець. Ну що, щоб ви розуміли, Холоденко звільнився 2 тижні тому, а інформацію до бази внесли лише сьогодні. Але де він зараз? Я живе у себе на квартирі, не ховається. Пам'ятаєте, обіцяв помститись. Це реальний мотив. І реальний підозрюваний. Був час набратися злості. Якщо завади у нього, він може бути озброєний і доволі небезпечний. Давайте не будемо гадати, поїдемо і допитаємо його. Що таке? Спинку почухати? Це не до мене. Ай! Іди до мене. Мало дуба не дав. Всі пазухи забило. Від хвилювання, що Холоденко вас замочить. Я йду з вами. Оце ні. Ти його своїм амбре злякаєш. Він ще постріляє з переляку. На нього нюхи. Вівчарки. Клоун, ти нашу бронік надягнув. Я ж не самогубець. Алісо, може ви з Ганопольським на вулиці почекаєте? Щось не забагато і ще й без ордеру. Та ні, все буде нормально, поговоримо біля дверей. О, живі. А я думав, мені трупака підкинули. Ми... Група спецназу. Я Холоденко. Перепрошую, але... Ви ж без ордеру. Прошу, заходьте. Краще Магомед прийде до гори. Давай, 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 заходь. Не слабо переїв. Я той. Що, китаєць? Заходь.
А з кого це шерсть лізе, а? Це не я. Зроби собі чайну ванну. Чай всьому голова. Дякую, бо я вже не знаю, що робити з ним. А це ваш чефір? Звичайний заварний чай. Трохи міцніший за ваш. Петро Первачук був визнаний мертвим. За що ви його так ненавиділи? Мені була потрібна одна монета. Він вкрав цілу колекцію. Підставив мене і пустився в біа. Мені прийшлося за все відбуватися. За що мені любити це падло? Це ви приходили до доньки і забрали всі фотографії? Нікуди я не приходив. Мабуть, сама їх позбулася. З Дмитром Завадою знайомі? Це Петро Первачук. Живий жучара. Просто змінив прізвище і замів сліди. А ви звідки взагалі це знаєте? Найняв детектива. Одного типа вишвирнули з поліції за хабарі. Як він допомагає відмазувати різну шушеру. Він і знайшов цю гниду. І що? Я простий в цьому виродку. Нехай живе. В постійному страху. Так. А де? Алібі. Вранці грав футбол з мужиками. 24 свідки. А на польській, може, вже досить цих чайних церемоній, а? Значить так, я подзвоню Кравцю і вдам із себе багату і тупу клієнтку. Навіщо вдавати? Давайте піду я. На польській, не треба, ти постійно переграєш. Це... Живцю не треба грати. Треба просто активно вигинатися, як черв'яку не гачку. Добре, переконав. Давай свій телефон, я дзвоню, ти говориш. Пс, легко. Тримай. Секунду. Алло! Добрий день! Потрібна допомога кваліфікованого нишпарки. У мене проблема є, у мене тут жінка мені зраджує. Кожен день! Ага. Пропоную відсудити в неї шикарну гостинку на Борщагі. Здобич ділимо напополам. Міцний горішок. Одразу мене впізнав. І голос такий, як у шефа. Алло? Так. Ага, зрозумів. І вам теж. Упс. Помилився номером. Буває. Я це так не залишу. Іди. Попий чайку. Так, повертаємось до плану А. Після демаршу містера Вонючого голова, я тут найартистичніший, тож... Ні. Алло, доброго дня. А пан Максим Кравець, ваш телефон дала мені одна дуже поважна людина, ім'я якої вголос не називають. Ви знаєте, я вам дзвоню в одній дуже делікатній справі. Мій чоловік – нікчемний зрадник, але, на щастя, дуже, навіть непристойно багатий. Так, я знаю це місце. До зустрічі. Боже, який жах. Чийсь я на польський? Так я так само зробив. Доброго дня. Ви, мабуть, той самий Шерлок Холмс. Радий знайомству. Кава. Дякую, що звернулись за допомогою до моєї скромної персони. Якщо не секрет, хто дав рекомендації? Михайло Холоденко. Дуже вас рекомендував. Це серйозна людина. А як давно ви знайомі? Це я друг мого батька. Правда, прикро, що так з ним сталося. Так підставили. Ну, мої послуги не дешеві. Ну що ви? Чи принесла аванс? Але спочатку обговоримо план полювання на цапа. Ви не перевершені. План, як піймати цапа. Ваш розум і шарм поза конкуренцією. Ну, яка конкуренція? Я одна у відділку. Відділ кадрів.
Ні, чекайте, дайте подумаю. Міжнародних зв'язків. Вгадав? Яблучко. У міль пардон. Треба зробити конфіденційний дзвінок. За хвилинку повернусь. Так, звичайно. Тут такий розумний. Я розумний. А я найсильніший. А ви затримані. Яке щастя, що зняли ту рагульську блузочку. Не знала, що колишній мент-хабарник такий естет. Ваш шарм загубився за службовим цинізмом. Коротше, розказуйте про пошуки Петра Первачука. І врахуєте, що ми допитали Холоденка. Я приватний детектив. Розшук людей – моя робота. Ніякого криміналу. Де знайшли Первачука? На виставці нумізматики. Він продавав чергову монету. Зізнаюсь, хотів його врятувати. Врятувати? Ну це щось новеньке. Я перепрошую, а від кого? Холоденка жадав помсти. Кажу Первачуку, даш грошей? Збрешу, що ти помер. Ну, хіба це не порятунок? І що він вам відповів? Цей жлоб послав мене подалі. Ви викрили його. Обшукали квартиру, а потім потягнули на склад. Не беріть на понт. Де докази? Будуть докази. Я чудово знаю закони. Мені час. Бо дома діти плачуть. Хай щастить. Аліса, із цим треба щось робити. Ага, вести його до ветеринара. Та я не про це. Я про цього детектива. Слухай, а тобі не здалося, що він на допиті постійно говорив лише про себе? Такі, як правило, працюють одні. Ага, вважаю себе самим розумним. Треба було дати цього кравця мені. Я й не таких колов. А на заводі, між іншим, було двоє. Двоє викрадачів. Я можу вичислити цього кравця. Що? Я ж небагато прошу. Просто, щоб все завжди було по-моєму. Ну що ти, придурок, згадав? Чи підкутити тебе, як свинів на Великди, а? Відпустіть мене, будь ласочка. Я нікому нічого не скажу. Ні. Спочатку ти розкажеш, де бабки. Якщо виживеш. Я на складі черепки сторожу. Я простий комірник. Ти брехати не вмієш. Зараз бос приїде і розв'яже тобі брехливого язика. Ні, де бабки? Згадуй, де бабки, питаєш? Мамочку. Передоз таблеток. Я схожий на Альфа. Росте і лізе одночасно. А брови, брови, як у Брежнєва. Ай-яй-яй. Так. Чуєш, Пилиповський? Така хрінь, коротше, волосся росте, як бур'ян в недозволених місцях. Ти наївся ліків, чи далі втираєш скипідар? Нічого я не втираю. Це якась напасть. Ну, а лисі частіше. А з бровами що робити? Спитаю у броварні. Дубіна. У броварні пиво варять. Вірно. Випий пивка і настрій покращує. Вовкулаки, вовкулаки. Шерсть від лоба аж до крижі. Якщо кравець не знайшов колекцію, то де вона в біса поділася? Слухай, а мене цікавить інше. Як він знайшов Первачука без фотографії?
Слухайте, можливо, це Кравець приходив до дочки Первачука? Думаєш, треба до неї заїхати ще раз? Ти що, руки стрижеш? Що, не видно? Позбуваюсь відбитків пальців. Готуюсь слідкувати за Кравцем. Ага, знову перегриватимеш? Можна на польські без самодіяльності? Спокійно. Працює професіонал. Може, йому лікаря викликати? Як то кажуть, райт. Клієнт вахлак. Навіть не цікаво. Я в нього на хвості, як блохи у Альфа. Все, бувай. Гутен морген. Гутен що? Заходьте, заходьте. Забирайте валізи. Я ж вам минулого разу все сказав. Я поспішаю, мене таксі чекає. Ми теж поспішаємо. І нам здається, що у вас дещо сховали. Я не розумію, про що ви. Добре, тоді ви не будете проти. Заявилися без дозволу на обшук? Дозвіл у нас якраз є, будь ласка. Альф, шукай. О, а що це у нас? А, молодець, хлопець. Це вже цікаво. А, чудово. Найтемніше під ліхтарем, так? Це не моє, я вперше бачу. Не обтяжуйте своє положення. Я впевнений, що на цих монетах ми знайдемо ваші відбитки. Ваш батько вкрав колекцію монет. Змінив прізвище, заліг на дно. Наказав вам сховати цю колекцію десь у себе. А тепер вашого батька викрали самого. Може, почнемо говорити? Батько здогадався, що за ним стежить. Ця людина забрала фотографії вашого батька? Так, я минулого разу збрехала. Що тепер буде? Батька б'ють? Що таке? Ви ж говорили, що ненавидите його люто. А в моменті все змінилося? Заберіть монети. Порятуйте батька, я вас прошу. А, Богдан, привіт! Все нормуль! Цей лошара у мене під контролем, як жаба в акваріумі. Покійно, операція лежачий поліцейський. Стасік. Це ви? Ви мене під танк кинули. Цей гад ззаду зайшов, шокером мене вдарив. Я вирубився. І що? Сильно його зайшов? Вам смішно? Коли смертельна небезпека, так мене звете. Ага, ще цей пес дістав, правда? Він отруїти мене хотів пігулками своїми собачими. Слухайте. А я вам нікого не нагадую? Нагадуєш, Стасік, нагадуєш, що треба мізками користуватись за призначенням. О! Вітаю. Привіт. Проходьте. Стрижи. Ага. Я ще в школі не любив стригтися. Хотів хіпувати. Вчителі лаяли, мама била. Ой, були часи. Хіпі відстій. Тепер у тренді хіпстери. Щуп падає на лоба. Охайна борода. Борода поки не росте. Але росте колосиця в носі. Ого, скільки шерсті. Бідний собака. Нічого, діду, зв'яжемо тобі пояс собачої шерсті.
Не смішно. Він скоро буде лисий, як коліно. Нічого, до весілля закудлатиться. Ганопольський придурок. Засвітився. Але це не важливо. Важливо, що колекцію взяли. Кравець тепер знає, що його пасуть. Він заляже на дно. Та нікуди він від нас не дінеться. Але перед тим завалить Первачука. І колекція тютю. Ну що ти такий душний, Ромчик? Ой, бачу, ти вже пообідав, а мені? Ти перегрівся? У нас справа буксує, а ти стоїш спокійний, як удав. Все нормально, Ромчик, у мене все під контролем. Пилиповський поставив маячок на машину Кравця. Ти одразу не міг сказати? Стоїш тут, клеїш з себе йога індійського. Цей придурок мовчить. А що будемо робити? Маю думку, його донька щось знає. Треба її провідати. Ні, вона тут ні до чого. Я всі гроші програв, а ті, що залишились, я витратив на нові документи. Все. Брешеш, гніда. Там було на 50 паспортів. Не хочеш по-доброму? Буде по-нашому. Накінець-то, я цього самого ранку чекаю. Стули йому писок. Гляну, кого принесло. О, дивіться, хто це у нас. Ти ж до дітей побіг. Чи ти її в гаражі ти притримаєш? Стояти! Приватна власність, я закон не знаю. Покажіть ордер на обшук. Собака законів не читала. Вперед! Ой! Ей, мусора! Хто хазяїн за? Всіх завалю! А що у вас тут відбувається? Ганопольський, сиди був! Я в барбершопі. Іди сюди, ховайся, швидко. А! Давай! Чого себе? Що в тебе з вухом, а? Волосся вищимав. А ще з носа. Як тобі мої брови, а? Так, залишайся тут, ти зі своєю пораненою головою нам не допоможеш, все. Так! Це по-хіпстерськи! А вуха за місяць стухнуть! Аліза, що ти хочеш? Я думаю, все добре. Будьте обережні, добре? Ну що, мінтяра, пішли? Пішли. Людина-слон, а? Хто людина-слон? Ай! Що ви штовхаєтесь? Ну що? Так а нахера ти мусорка ідіота привів? Ха, хоча це не проблема. Це наша страховка, а ти забагато знаєш. Зброю на землю, поліція! Стасік. Жабка. Я ж просив. Станіслав. Ти цілий. Руки замазав. Альф, що там? Здається, хтось є. Іди.
А ось і наша пропажа. Дякую. А ці бандюки, вони втекли, так? Не переживайте, ніхто вже нікуди не втече. Затримали красця? Угу. Рази назавжди. Що ж так воняє? Тут, господи, поверніть мене назад в багажник. Там в мене були райські кущі. Це ж ви. Ви мене врятували. Це було чудо. А що хотіли ці головорізи? Того, чого і ми. Знайти Петра Первачука. Але поліція виявилася спритніше, пане Первачук. Це якась маячня. Я Дмитро. Дмитро Завада. Тож у нас джекпот. Маємо і зниклого злочинця, і колекцію монет. От бачите? Це все ці бандюки. І монети вкрали, так? І мене підставили. А я ні в чому не винний, розумієте? От. Колекцію, пане Первачук, знайшли в квартирі вашої доньки Оксани Первачук. Вона ж нам все й розповіла. До речі, доня дуже щаслива вашому порятунку. Ну, розумієте, в кінці кінців... Кінцево. Приїхали. Пане Поський, тільки ти нас можеш врятувати, слухай. Альф вже з'їв банку ліків, і йому нічого не допомагає. Шерсть лізе і лізе. Я не знаю, що робити. Чого страшного буває? Як це нічого страшного? Людині зле, ти кажеш нічого страшного. У тебе серце є? Ну, по-перше, це в нас не людина. Привіт. А по-друге, ще 2-3 ін'єкції, і все буде добре. Звичайно, сезонна лінька.